сьогодні у випуску ви дізнаєтеся про таке. Нові правила оформлення субсидії. Очевидці Чорнобильської трагедії серед нас. Свято музики. Квітневі дні 1986 року оповиті сумом. Аварія на четвертому енергоблоці Чорнобильської атомної електростанції. Ця подія сколихнула весь світ, змінивши життя багатьох людей назавжди. Кожного року 26 квітня ми згадуємо ті страшні події, бо забути не в змозі. Напередодні трагедії на Чорнобильській атомній електростанції по всій Україні проходять заходи, приурочені до цієї страшної події. 23 квітня відбулася обласна науково-практична конференція у місті Буча, де були присутні директори департаментів обласної адміністрації, обласної ради та науковці. І ми обсудили ті проблемні питання, які на сьогодні є стосовно соціального, пенсійного забезпечення, медичного, медикаментозного чорнобильців, інших аспектів подолання наслідків Чорнобильської катастрофи. 24 квітня в актовій залі Вишневої міської ради за сприяння Києво-Святошинської районної державної адміністрації та районного відділу культури відбулася зустріч-пам'ять, присвячена річниці Чорнобильської трагедії. Захід відкрили голова Києво-Святошинської районної державної адміністрації Мирослава Смірнова та голова Києво-Святошинської районної ради Людмила Шевчук. Люди, які ціною свого власного здоров'я, хтось вже і життя ліквідували ці всі наслідки, вони мають відчувати з нашої сторони підтримку, вони мають розуміти, що ми пам'ятаємо про їхній подвиг, тому що це дійсно подвиг. От, не задумуючись уже над наслідками, люди йшли і, можна так сказати, і рятували і нас з вами. Біда на нашій Україні, ненці. Ми стаємо її захищати. І в той час, коли сталася ця трагедія на ЧАЕС, вони, думаючи ні про що, поїхали туди і захистили весь наш український народ. Дійсно, багато лиха принесла ця подія. Здоров'я і навіть життя було покладене на вівтар Чорнобиля. Це невідомий враг, це хуже всього, що можна. Тобто це воздух. А в воздухе це все знаходиться. І люди не розуміють, для чого і як. Тому це дійсно трагічне событие, і нам треба об этом помнити. Також Ілля Діков наголосив, що наразі у Вишневому перебуває близько 10 тисяч переселенців з Прип'яті. Функціонують 4 громадські організації чорнобильців. І це є невід'ємною частиною життя міста. Промови, оповиті сумом квітневих днів, доповнили виступи народного аматорського хору «Вишневий дзвін», зразкового ансамблю скрипалів «Глорія» та ансамблю бандуристів музичної школи. Крім того, при вході гостей чекала виставка народної творчості – ляльки-мотанки, малюнки, вишивка, фантазійна графіка. Підготували діти-інваліди і дорослі інваліди, з якими я вже займаюся 10 років. Ви знаєте, сьогодні це тільки невеличка частинка цих робіт, тому що дуже багато в нас робіт, понад 300 робіт є, і люди хотіли би прийти і на захід, і на виставку, але, на жаль, у нас немає такої можливості. Так, ті квітневі дні забути неможливо. Адже ті події стосуються кожного українця. Державна допомога шукає тебе. Підвищення тарифів на комунальні послуги особливо відчутне для найменш захищених сімей. Передусім, це родини, де є діти, пенсіонери чи люди з інвалідністю. Тож держава піклується саме про вас. Тарифи підвищилися, але ви будете сплачувати доступну суму. Документи на оформлення субсидій надійдуть до кожної домівки разом з квітневими рахунками на комунальні послуги. Оформлюйте субсидію, отримайте державну допомогу. Після чергового підвищення тарифів на житлово-комунальні послуги стало зрозуміло, що для більшої частини українців нові ціни будуть непідйомними. У зв'язку з цим з травня вступає в дію новий спрощений порядок оформлення субсидій. Чи дійсно отримати субсидію буде простіше, побачимо згодом. Але дзвінки до комунальних установ та органів влади не вщухають вже зараз. Частина мешканців отримала бланки декларації про доходи та заяву на оформлення субсидії. Про те, що саме з ними робити, не знають навіть самі посадовці. Дуже багато дзвінків, то ми взяли на себе такий труд, що ми кілька сотень таких документів
распечатали, приготовили здесь у нас на Зеленой 2 в расчетном центре управления местным господарством, для того, чтобы те граждане, которые по каким-то причинам не получили бланки или, может быть, там какие-то проблемы возникли, и плюс какие-то вопросы по заполнению, то мы будем непосредственно и бланки выдавать. Мы договорились с нашими представителями расчетного центра, что они будут выдавать бланки тех, кто не смог их получить, ну и оказывать какие-то консультативные услуги, какую-то помощь там. Разом з місцевими комунальниками ми вирішили розібратися у порядку оформлення субсидії. Отже, до кінця квітня документи на оформлення субсидії повинні з'явитися у поштових скриньках кожної родини. Відтепер скасовуються обмеження щодо майнового стану осіб, які звертаються за призначенням субсидії, окрім здійснення одноразової покупки на суму більше 50 тисяч гривень. Раніше держава не допомагала в оплаті комунальних рахунків, якщо у власності було зареєстровано декілька автомобілів, дві житлові площі чи здавалося житло у найм. З травня 2015 року субсидії надаватимуться на рік, а не на опалювальний сезон. Особам, які вже користувалися субсидіями, вони будуть продовжені автоматично. Для призначення субсидії враховуються доходи за попередній календарний рік без урахування сплачених податків. Після закінчення терміну отримання субсидії органи соціального захисту населення здійснюватимуть подальший розрахунок автоматично. Наша головна задача – розібратися самим і допомогти розібратися гражданам в заповненні документів на оформлення субсидії. Я думаю, що наші дівчатки, наші уважаємі представителі відділу, расчетного отдела в полном объеме смогут эту работу и возглавить, и помочь, и проводить. Хотя, еще раз повторюсь, это все непосредственно органы социальной защиты, государственной структуры занимаются. Субсидия призначается одному из членов родины, на якого зареєстрований особовий рахунок на оплату житлово-комунальных послуг. Право на отримання субсидии мають родини, у яких витрати на оплату комунальных рахунків, виходячи із соціальної норми житла та соціальних нормативів користування послугами, перевищують розмір визначеного обов'язкового платежу. Раньше было правило такое, значит, по 21,5 метру на человека и плюс 10 на семью. То есть фактически там, если человек одинокий, он мог оформить субсидию на 31,5 квадратный метр. Вот. На остальное субсидии не начислялось, человек платил в полном объеме. На сегодня, я так понимаю, 48,10, но рассматривается вопрос, чтобы даже вся квадратные метры проходили под... То есть на сегодня эта норма увеличена, а может быть просто по факту наличия жилплощади. Это должен человек подавать заявление по делу субсидии. Для нарахування субсидії необхідно звернутися до управління праці та соціального захисту населення за місцем реєстрації. Також документи для призначення субсидії можна надіслати поштою. Варто зазначити, що тепер для оформлення субсидії необхідно подати лише спрощену заяву та декларацію про доходи і витрати, які ви знайдете у поштових скриньках разом з комунальними платіжками. Інформація про доходи буде перевірятися за даними Державної фіскальної служби та Пенсійного фонду після оформлення субсидії. Якщо надані користувачам дані будуть недостовірними, субсидія скасовується, а вже виплачена сума стягується у двократному розмірі. Як заповнювати заяву про призначення субсидії? Заяву заповнює особа, на яку відкрито особовий рахунок зі сплати комунальних послуг. У заяві необхідно підкреслити, на які види послуг призначати субсидію. Якщо родина користується усіма перерахованими послугами, підкреслювати все. У графі «Номер особового рахунку» вказати номер особового рахунку, який міститься у договорі про надання послуг чи платіжці. У графі «Найменування організації, що надає послуги» вказати назву організації, яка міститься у договорі про надання послуг чи на платіжці. У графі «Примітки» зазначити наявність чи відсутність засобів обліку. Вроді би процедура упрощена. Зараз не потрібно бути прив'язаним до місця реєстрації для оформлення субсидій. Якщо людина живе, скажімо, без реєстрації, там, знімає житло, або просто живе на квартирі, или там у родственников, то это все учитывается, это тоже на сегодня прописано, можно брать необходимые депутатские справки о том, что человек проживает. В общем-то, если человек живет на квартире, то необходимо, кстати говоря, иметь договор аренды квартиры, тогда подтверждается наличие проживания. Також більше, ніж для мільйона родин, які наразі отримують субсидії, передбачається автоматичне призначення на новий термін без необхідності надання нового пакету документів. У разі виникнення нових обставин, які стосуються нарахування субсидій, необхідно протягом місяця повідомити про це управління соціального захисту населення. Відповідно до постанови Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сфері комунальних послуг, а також Закону України про державне регулювання у сфері комунальних послуг,
та указу президента України, з 1 травня будуть змінені тарифи на водопостачання та водовідведення. Таким чином, у Вишневому вартість одного кубометра централізованого водопостачання коштуватиме 5 гривень 6 копійок без ПДВ, а водовідведення – 5 гривень 30 копійок за 1 кубічний метр без ПДВ. Нам зробили коригування тарифу на воду та водовідведення з тим, що Київводоканал підняв тариф на стоки і піднялись тарифи на електроенергію. Варто зазначити, що вартість водопостачання у Вишневому найменша порівняно з сусідніми містами. Так, у Боярці 1 кубічний метр води та водовідведення з 1 травня коштуватиме більше 17 гривень, а в Ірпені – більше 14. У Вишневому, враховуючи ПДВ, тариф складатиме 12 гривень 43 копійки. Тобто підвищення відбулося лише на 8%, що значно нижче всеукраїнських показників. Керівник Вишнівського водоканалу Василь Соїч пояснює тарифи на воду вмінням злагоджено працювати. Підприємство вже не перший рік економить електроенергію. У місті дуже рідко трапляються пориви мереж водопостачання та протікання води. А це найкоротший шлях до економії. Сьогодні вся Україна згадує трагічну річницю аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Напередодні дня вшанування тих, хто брав участь в евакуації та ліквідації наслідків аварії, ми поспілкувалися з очевидцем подій 1986 року, полковником міліції у відставці Валерієм Шараєм. У далекому 1981 році він працював на комсомольській роботі, після чого пішов у міліцію. По закінченні Саратовського політехнічного інституту 2 роки служив лейтенантом у ракетних військах під Житомиром. Згодом Валерій Шарай служив в управлінні водного транспорту України, а з 1 грудня 1986 року був призначений на посаду заступника начальника міліції у Чорнобильський райвідділ. Валерій Шарай дуже добре пам'ятає трагічний день аварії на Чорнобильській атомній електростанції. І 26 апреля у нас була 12-та годовщина свадьби з жіною. Вот. И ночью поступил звонок с дежурной части нашего управления о том, что тревога, значит, необходимо собрать тревожный чемодан и прибыть. 36-річний майор міліції Шарай у складі оперативної групи потрапив до Чорнобильського річпорту. Там міліціонери займалися забезпеченням громадського порядку, евакуацією людей через водні шляхи, а також збереження майна, яке знаходилося у порту. У нас мало людей виїжджали через річний порт, в основному евакуювали людей з Прип'яті, з Чорнобиля, з інших сіл, це, значить, автобусами. А так обстановка була нормальна, і, звісно, може бути, із-за того, що люди не розуміли і їм не інформували от іменно ту правду, яка може принести от ця аварія. Атомна аварія на Чорнобильській станції. У Чорнобильському районі Валерій Семенович прослужив 9 місяців. Тоді представники органів внутрішніх справ взаємодіяли з керівництвом атомної станції. Після евакуації у селах залишилося близько 400 людей похилого віку, які не захотіли виїжджати з рідної землі. Вже у липні 1987 року за станом здоров'я Валерій Семенович був переведений на інше місце роботи, а саме у Національну академію внутрішніх справ України. Спочатку я лічився в госпіталі МВД і, значить, отримав последствия інвалідності, зв'язані з нарушенням здоров'я. Различні функції. Вийшов на пенсію у 1994 році у званні полковника міліції з Академії внутрішніх справ України. Він постійно відвідує спільні зустрічі, приурочені до Дня міліції, а також до річниці Чорнобильської катастрофи. По сьогодні підтримує зв'язок зі співробітниками і знайомими, які служили в Чорнобилі. Зараз зустрічаємося і з сержантами, і 26 числа апреля зазванюємося. Не то, что там какие-то поздравления, просто вспоминаем, что мы все есть, хотя некоторые ребята уже умерли, Царство им Небесное. Но есть ребята, есть связь, есть хорошая связь. Під час зустрічі Валерій Шарай показував власноруч зроблений альбом з фотографіями і вирізками газетних статей про аварію, а також зауважив, що деякі фото зроблені власноруч, деякі – журналістами. Сьогодні, коли зустрічаєшся з очевидцем Чорнобильської трагедії, хочеться її розпитати про безліч деталей, проте все ж таки змушуєш себе не втрачати такт по відношенню до співрозмовника. Адже трагедія народу і світу в цілому залишила в душах і серцях свідків події невиправний слід.
Тож, якщо вам пощастить поспілкуватися з такою людиною, просто потисніть їй руку і скажіть дякую. Минулого тижня територію Київщини сколихнув шквальний вітер. Буревій зривав з дахів будинків шифер, ламав дерева та паркани. Проте вже наступного дня у Вишневому не лишилося й сліду негоди. З самого ранку комунальники почали прибирати гілля. Великі повалені дерева вони розпилювали і вивозили на смітник. Спеціальна техніка декілька разів проїжджала дорогами міста, аби прибрати залишки бурі. Водій однієї з таких машин Григорій Андрійович зазначає, що заради чистоти у місті його бригада починає працювати ледь не вдосвіта. Ми виїжджаємо в 5 часов утра. В це время мало транспорту. Ми стараємося обійти всі вулиці. Потім машини, які стоять на парковці по дорозі, ми ж не можемо їх убрати. Вони потім на роботу виїжджають, ми потім ще раз проходимо. Все це сміття у нього в кузові – результат другого рейсу. Перша вантажівка була вщент наповнена сухим гіллям та піском. Чоловік зауважив, що найбільше шкоди буревій завдав приватному сектору. У багатьох дворах та особисто у нього зламалися фруктові дерева. Декому зірвало дах чи зруйнувало теплиці. Попри це, вже наступного дня вишнівчани майже не згадували про несприятливу погоду. На вулицях міста майже не лишилося сміття. На сьогодні я йду, ніяких наслідків я не бачив. Це те, що я запам'ятав. Спеціально десь не дивився, звісно. Ніякого на душі не залишилося від того, щоб якось негативу. Все нормально. Як розповідали самі працівники комунальної галузі, у південній частині буревій повалив декілька великих дерев. Але вже до вечора їх прибрали з вулиць. Завдяки чіткій і злагодженій роботі Вишневе дуже швидко оговталося після негоди. Дитяча громадська організація «Капітошка» при підтримці виконавчого комітету Вишневої міської ради постійно проводить для малечі різноманітні свята. На пасхальному тижні на них також чекали приємні сюрпризи. У дворі вулиці Червоноармійська, Південна, вже відбулося дворове свято для діточок. Воно стало певною традицією для Вишневого, адже проводиться з року в рік на пасхальні свята. Це свято традиційне, проводиться в цьому дворі постійно, кожного року вже до нього звикли жителі міста Вишневого, які проживають мешканці цих будинків. Дитяча громадська організація «Капітошка» показала виставу, яка стала приємною несподіванкою для всіх присутніх. Були ігри для малечі та, звісно, подарунки. Було вирішено, що ми будемо старатися в кожному, частіше в інших дворах нашого міста теж проводити такі дворові свята. Вони об'єднують жителів. Це є такий повід, коли можемо з усім разом зустрітися, обговорити останні новини. Аби не оминути увагу інших діточок, які не мали змоги прийти на дворове свято, була проведена ще одна зустріч у Вишневій міській раді. Капітошка постійно організовує такі свята при підтримці виконавчого комітету міської ради. Цього разу діти мали змогу подивитися веселу лялькову виставу «Пригоди Колобка». Також були запрошені артисти цирку, проводилися ігри, роздавалися подарунки. Коли ми передивляємося фотографії і бачимо, з яким щастям діти несуть ці подарунки, така гарна коробка, вона така важка. Ми дуже радіємо, що в нас є така можливість подарувати дітям такий шматочок щастя. Одна з причин проведення таких заходів – мрія подарувати кожному мешканцю Вишневого позитив, любов, бажання, аби діти, не дивлячись на ситуацію в Україні, відчули свято. Хочеться, щоб діти справді в цей день не пам'ятали про найбільше свято, яке є у нас взагалі на землі – це Воскресіння Ісуса Христа. І могли в радісті, з любов'ю святкувати це свято. Виконавчий комітет міської ради робить все можливе для того, аби максимальна кількість дітей була присутня на таких заходах, аби подарувати їм частинку щастя. Їй лише 8 років, проте це не заважає перемагати. На рахунку Ганни Коваленко – друге місце у всеукраїнському співочому конкурсі «Музична скарбниця», третє місце у 6-му регіональному конкурсі «Українські композитори дітям». Зараз вона збирається підкорювати наступну вершину – конкурс на найбільш оригінальне виконання гімну України «Ми – майбутнє». Він проводиться серед школярів Київської області за підтримки громадської організації «Бізнес-центр «Новий початок». Мені спочатку як-то попалась брошурка з цим участям конкурсу. Я прийшла до Марії Славни, говорю: «Марія Славна, може, як-то попробую?» Марія Славна у нас така активістка, вона завжди за все береться і говорить:
А чому би і ні? Давайте попробуємо. Викладач співу у Вишнівській музичній школі Марина Платюх підтримала це починання і розпочалася підготовка. Переговори з продюсерами, написання фонограми, запис її на студії, зняття кліпу на пісню. Марина Славівна взагалі каже, що талант Ганусі було видно з самого початку. Аня займається в мене в класі вже другий рік. Вона зовсім маленькою дівчинкою, шестирічною, прийшла займатися до нашої школи в підготовчий клас. І зразу звернула на себе увагу, як дуже здібна, цікава дівчинка. Викладач каже, що у Ганни Коваленко вокальна природа, голос, інтонація, гарний слух. Марина Платюк зазначає, що 2 роки занять у музичній школі вплинули на розвиток вокальних та інтелектуальних здібностей дівчинки. У неї розширився музичний діапазон, Ганна навчилася мислити музикально, а також почала опановувати гру на фортепіано. Батьки талант дівчинки до співу розгледіли ще коли їй було 3 роки. Она пела, причем она попадала точно в ноты, попадала, ну слова, конечно, она не выговаривала полностью, какие были в песне, но вот она попадала четко в тональность и выводила все нотки. Родина усіляко підтримує її та бажає, аби вона розвивала свій співочий талант. Мати годинами готова чекати Ганну за дверима, поки донька займається, а на концертах підтримувати, вселяти віру у себе. Тим паче, що дитина так прагне співати. Їй подобається петь, от вона дуже довольна, що вона ходить. І більше всього, якщо ви не спросите, що їй більше всього подобається діти, вона скаже петь однозначно. Давайте підтримаємо це світле починання. Мрію вишнівчанки Ганни Коваленко на сайті 38.ua. Проголосуйте за неї. Відбірковий тур триватиме до 24 серпня. 25 найкращих виконавців гімну вийдуть до фіналу, аби поборотися за перемогу. Бажаємо Ганні бути серед них та здобути першість. Уже настала України і слава, і воля. Вже нам, браття, українці, усміхну. Державна допомога шукає тебе. Підвищення тарифів на комунальні послуги особливо відчутне для найменш захищених сімей. Передусім, це родини, де є діти, пенсіонери чи люди з інвалідністю. Тож держава піклується саме про вас. Тарифи підвищилися, але ви будете сплачувати доступну суму. Документи на оформлення субсидій надійдуть до кожної домівки разом з квітневими рахунками на комунальні послуги. Оформлюйте субсидію, отримайте державну допомогу. Організатори уроків християнської етики не бажають зупинятися на досягнутому. Повсякчас представники духовенства разом з владою міста проводять наради щодо вдосконалення даного предмету. Нещодавно отець Олександр ініціював нараду, аби підвести підсумки роботи у дошкільних та шкільних навчальних закладах і спланувати подальші дії. Збори відбулися у приміщенні Української православної церкви у Вишневому. На порядку денному було дуже багато питань, зокрема, звіт про роботу, розгляд питань, які виникають під час викладання, та презентація книги «Християнська педагогіка». Автори підручника – доктор педагогічних наук Ірина Сіданіч та отець Олександр. Була проведена величезна робота в всіх школах. Міста Вишневого викладається християнська етика у молодших класах, у всіх садниках викладається християнська етика у старших групах. Присутні також обговорювали можливість підвищення кваліфікації викладачів християнської етики, відвідування курсів та семінарів. Що стосується підручника з християнської етики, він викликав шалений ажіотаж серед освітян та духовенства. Отець Олександр вручав волонтерам, які безпосередньо проводять роботу в школах і дошкільних навчальних закладах, безкоштовно ці книжки. І зараз вже йде промова про те, що з цими книжками просто йде така ціла. Дуже багато людей звертається, де їх можна придбати. Їх вони невеликі кількості, але дуже-дуже цінна інформація.
Ірина Сіданіч надала викладачам християнської етики підручники, плани роботи та запевнила, що буде особисто координувати їхню роботу. Днями в активній залі Вишневої міської ради відбувся звітний концерт міської дитячої школи мистецтв. Кращі колективи демонстрували свою майстерність та здобуті за багато років знання. Перед початком заходу юні музиканти помітно хвилювалися, подумки повторювали ноти і перевіряли інструменти. Бажаючих послухати талановиту молодь зібралося стільки, що яблуку не було де впасти. Батьки та друзі артистів, шкільні викладачі та навіть ті, хто бажає в подальшому записати своє чадо на заняття до музичної школи. Цікаво було нам подивитись на концерт. Моя дитина зараз навчається в другому класі. Ми хотіли просто дізнатися, які інструменти є, що вона, чим вона може зацікавитися, що їй сподобається, щоб потім в подальшому вибирати, куди йти навчатися, на які інструменти або чим займатися в музичній школі. Викладачі всіляко підтримували своїх вихованців та переймалися за них. Керівник вокального ансамблю «Зіронька» Ірина Гончарова пригадує тернистий шлях до успіху своїх дівчат і з посмішкою на устах пишається їхніми перемогами. В этом году мы заняли очень много призовых мест на серьезных конкурсах. Это тоже приятно, конечно, но мне кажется, главное то, что они унесут с собой, выйдя из школы, не бумажки, а вот какие-то постоянные навыки, которыми они со мной научились. Багато випускників не забувають рідну школу. Вони відвідують репетиції, беруть участь у концертах, допомагають у постановці номерів. Студентка третього курсу одного з київських університетів Вікторія закінчила музичну школу ще у 2008 році, але жодного разу не відмовилася взяти участь у виступі свого улюбленого ансамблю бандуристів. Вона настільки любить музику, що записалася в університетський колектив і грає там на бандурі. В останній час я дуже захоплююся класичною музикою, слухаю її. Також дуже подобається мені, коли відомі твори грають на бандурі також, які написані для фортепіано, наприклад, але і грають на бандурі. Співпрацюють музичні ансамблі з художниками. Так на стінах зали можна було побачити кращі малюнки талановитих вишнівських митців. Родзинкою заходу став виступ маленької вишнівчанки Анни Коваленко, яка виконала гімн України у власній інтерпретації. На святі всі вихованці школи мистецтв, які відзначилися у конкурсах різних рівнів, були нагороджені похвальними грамотами.